Наїзд на пішохода – найпоширеніший вид ДТП. Це відбувається переважно в темну пору доби. Згідно правил дорожнього руху, у темну пору доби або під час недостатньої видимості, пішоходи повинні під час руху по проїжджій частині або по узбіччю повинні користуватися засобами світлоповертаючими елементами. Співробітники патрульної поліції проводять ряд безпекових заходів, серед яких профілактичні бесіди, щоб заохотити людей носити світловідбивні елементи. Це можуть бути наліпки, можуть бути ленти або жилети. Або носити одяг, який має на собі світлоповертаючі елементи. Це і ваша безпека, і також безпека для водіїв транспортних засобів. В рамках всеукраїнської акції «Світлострічка» пішоходам роздають світловідбивні елементи. Хотіли вам нагадати про важливість використання світловідбиваючих елементів, так як зараз у нас освітлення вуличного немає, тому обов'язково потрібно використовувати світловідбиваючі елементи, тим самим убезпечуючи себе на дорозі. Візьміть, будь ласка, тримайте руку. Безпека на дорозі – відповідальність не лише водіїв, а й пішоходів. В темну пору доби видимість менша, а отже й ризик більший. Якщо у чорному одязі людину видно десь до 2-5 метрів, це максимум. Якщо одягати флікер або світловідбиваючий жилет, людину видно зі 100 метрів. Особливу увагу поліцейські приділяють дітям. Обов'язково потрібно її використовувати, добре? Коли так темно на вулиці, для того, щоб машини всі тебе бачили, що ти йдеш. Домовились? Давай 5. Молодець. Діти, вони трошечки, у них розсіяна така увага, і вони завжди кудись спішають, повертаються зараз ввечері з гуртків, і тому їм необхідно обов'язково використовувати флікери. Незважаючи на відключення вуличного освітлення через економію електроенергії, світловідбивні стрічки є далеко не у всіх пішоходів. Бачу, ви не використовуєте світловідбиваючі елементи, тому хотіли вам подарувати. Дай руку, тримай. І так. Знаєш, для чого це? Так. Чимало перехожих вже подбали про безпеку і зробили себе помітними на дорозі в темну пору доби. Ви дуже класно, що використовуєте світловідбиваючі елементи. Ми сьогодні вам ще подаруємо. О, дякую. Ми вам ще подаруємо такі світло. Треба дбати про дітей, одягати світловідражаючі ці позначки. Це безпечно, це класно, це недорого. Роздають стрічки біля переходів з найінтенсивнішим рухом пішоходів та найбільшою кількістю ДТП. Це є на Минайській, на Петрівці, на проспекті. Ну, ми відслідковуємо це. І тому на цих ділянках дороги є найактуальніше проводити саме такі профілактичні бесіди. З пішоходами співробітники патрульної поліції спілкуються щодня. Роздали вже понад 2000 стрічок.